Вона незламна. До Дня Конституції «Укрпошта» випустила марку «Українська мрія». Вона присвячена найбільшому та найпотужнішому у світі вантажному літаку Ан-225, який створили в конструкторському бюро Антонова. Окупанти розбомбили мрію на аеродромі Гостомеля в перші дні війни. Та українську мрію не знищити. Сьогодні на Дніпровському головпоштамті чергу до омріяної марки люди займали вдосвіта. Хтось хоче подарувати її рідним та близьким, а хтось спочатку війни став філателістом. Про нову поштову історію України та незламну українську мрію. Далі в сюжеті. Українська мрія – вже третя марка, яку випустила за час війни Росії в Україні. Її ескіз ще до 24 лютого намалювала 11-річна Софія Кравчук з Волині. Дівчина – переможниця конкурсу «Що для мене Україна», який проводили до 30-річчя незалежності. Сьогодні за українською мрією на головпочтампі Дніпра люди вишикувалися в чергу, займали її вдосвіта. Це для колекції мого сина, внука. Внуку 18 років. Я вирішила подарувати. У мене було 4:20 тут. О 4-й годині ранку, 20 на 5-ту була перша. Момент, на який чекали – погашення марки «Українська мрія». Для мене особисто ця марка про мир. Вона дуже ярка. Вона написана или создана ребенком, который видит вот наше будущее в очень ярких, красивых тонах и красках. Поэтому я желаю, чтобы вот эта марка стала символом нашей победы и символом нашей мирной жизни. Для багатьох українців мрія – це не просто літак, а символ незламності та свободи і мотивація для скорішої перемоги. І в серці кожного жевріє надія на те, що найбільше у світі вантажний літак відновлять. В будь-якому разі ми точно знаємо, що ми переможемо, що наша мрія збудеться, що мрія є в серці кожного українця. І для мене, як для пілота, я полетів з мрією в серці і з мрією на собі. Тому що мій перший політ, коли я вперше відірвався сам від землі і летів в небі, я був саме з мрією. А ще українська мрія для дніпрян – це… Інтелект української думки – це здатність робити добрі справи, це, власне, народження нової України на засадах україноцентричної думки, на засадах поваги до співіснування всіх народів світу, для того, щоб можна робити добрі справи. У черзі філателісти з досвідом та ті, хто ними став з початку війни. Купують як для себе, так і на подарунок. Для себе, так. Да. Скільки плануєте придбати? Ну, кому комплект і собі один комплект. Ну, щоб ребенку залишилось на пам'ять. Це все-таки перший день, так, знаменательна дата. На головпоштампі і найменші та наймиліші патріоти країни, які теж жадають скорішої перемоги та миру. Я сьогодні прийшов підтримати нашу країну, щоб здійснилася наша українська мрія, щоб відновили наш літак, який відомий на весь світ, який єдиний був на весь світ. Тому ми з Роном прийшли сюди, а не виживати. Так. І це нам залишиться на пам'ять. А кошти, сподіваюся, підуть на Збройні Сили України. Тираж марки, що особлює незламність і волю українців – 3 мільйони примірників. Її можна відправляти тільки по Україні. 5 конвертів, 5 відкриток і 2 комплекти марки. Саме стільки працівники «Укрпошти» продають в одні руки. Вартість однієї марки – 12 гривень. Придбати марки, конверти та листівки можна у відділеннях «Укрпошти» та онлайн. Вперше «Укрпошта» сьогодні відкриває свій магазин на Амазоні і стає першою поштовою компанією у світі, яка це зробила. А всі наші громадяни, які тимчасово знаходяться за кордоном, або наша діаспора, яка мешкає в Сполучених Штатах, отримує можливість придбати марки «Українська мрія» на Амазоні. А яку мрію загадати? Мирна квітуча Україна, смерть ворогам або і те вирішуєте виключно ви? Бо саме за можливість вирішувати самостійно ми сьогодні боремось. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».